Христос се рождає. Хтось мені якраз дзвонить зараз, то я відходу. Вітаю. Днес хочемо поговорити про колядки. Ми такі маємо традиційні вже етери з Максимом про лемківські шпіванки, оскільки зараз ми в часі свят, то поговоримо про колядки, тобто які десь співають на Лемківщині. І почнемо, певно, з найвідомішої тої колядки, яка зараз у нас, я не знаю, чи вам чути, товариство, звучить на нашому такому задньому фоні. Тешуть Теслі, то фактично є «Народився Бог на санях» на поезію Богдана Ігоря Антоновича. А ще запитаюся, чи є звук, чи все добре? Добре, є звук у нас? Все гаразд? Треба голосніше говорити. Так, ми тут трошки скрутимо. То я скручу вас. Може тут подивитися трошки, чуть-чуть. Що хочемо сказати про колядку? Одна з найвідоміших колядок. Не можна сказати, що вона лемківська, вона просто написана лемком. Ось, але вона її на Лемківщині, мабуть, не співали, тобто так традиційно. Ну так, звичайно. Колядка «Народився Бог на санях». Всюди майже, ну навіть не майже всюди пишуть, що лемківська колядка, але по факту просто Богдан Ігор Антонович є її автор і все. Якби, то є авторська колядка, звикла, написана літературною мовою, якби написав який будь другий мов. Ну, але ти так не применшуєш заслугу Антонича, тобто, бо то геніальний. Він геніальний, але просто вона не є лемківська в тому розумінні, якому її хоче десь, можливо, подати. І попри все, її дуже люблять, тобто, і ми вже назбирали десь приблизно, їх є безліч тих виконань, тобто у нас на сторінці Молода Лемківщина у Фейсбуці є десь близько 15 версій, тобто 15 виконавців співають цю колядку, і люди дуже її люблять, і ми хочемо трошки поговорити про слова, які тут вживаються, так? Бо вона, хоча не говіркою, але можуть бути слова невідомі, ну, або, наприклад, такі акценти хочемо розставити. Наприклад, «Народився Бог на санях» в лемківському містечку Дуплі, все зрозуміло. Прийшли лемки у кресаннях і принесли місяць круглий. От цікаво, що то є кресання, тобто, що, в чому лемки ж прийшли, насправді? Кресання – то є такий капелюх, але, ну, такий от з вишиванкою. Але наскільки мені відомо, і наскільки я дивився, є такий атлас мовознавчий, відомого польського лінгвіста Рігера. Слово «кресання» лемки не вживали. Відповідно, тут десь так виходить, трошки вибивається з реальності. Лемки могли прийти там в калапах і подібно. Капелюш. Капелюш. Але не в кресанні. В кресанні приходили гуцули, якщо прийшли. Можливо, спутали. Я думаю, більшість наших глядачів... Слово гарне і поетичне. Так. Я думаю, більшість наших глядачів знають, як виглядають гуцули, і, власне, гуцули приходять в кресаннях, такий яскравий капелюш, як би лемки сказали, прикрашений такими різними кольоровими нитками. Я знаю, що помаранчевими, зазвичай червоними, помаранчевими, тобто такий мікс. То, власне, кресання, тобто, щоб ви знали, бо теж співаємо і кожну ту колядку чув колись, так, можна ще включити якусь колядочку після цього. І, ну, там це, ну, добре, то не важливо. Тут зрозуміло, що по тексту... Щоб пояснили за вогнесання. То я ще зараз скажу. Так. Дуже цікаво натрапив 2 роки тому на допис пана Юрія Підлісного. Він працює в католицькому університеті. І хочу вам цей допис почитати, бо він досить, ну, такий, якби, глибоко розібрав цей текст Антонича. Так? Відповідно, я вважаю, що це варто уваги. Він написав: «Народився Бог на санях. Чи був свідомий Антонич глибини написаних власною рукою текстів?» То я вже цитую допис. «В давній проукраїнській традиції зима і сани – це символ смерті. Тобто Христос народився на санях для того, аби померти. Пам'ятаємо Малахове поучення дітям». Тобто десь в тому поученні також вживається цей образ. Йосип Сліпий також використовує цей образ у своєму заповіті. «Сидячи на санях, тобто готуючись до відходу до Бога, в засвіти. Так і в Антонича народитися на санях – це народитися, щоб померти. Народитися на смерть, вмерти задля відступлення мене і тебе». Ось, тобто такий образ. Тобто, ну, відповідно, той, хто
знається на богослів'ї, напевно, зустрічав таке пояснення. А ми хочемо також, ще до речі, про цю поезію я дуже часто зустрічав, що люди співають останній стовпчик, як ходить сонце у кресані, знову ж таки, кресані такий образно вживається, спить слов'янське дитя, тобто всі співають слов'янське дитя. А я бачу, що в оригіналі, тобто наче було написано, що слав'янське дитя. Тобто чи є такі різниці, як заспівати, чи то не має значення? Я думаю, різниця є, бо я вам старався співати як в оригіналі є. Але аби розуміти, чому там а не О, так історично склалося, що Росія була фактично єдина слов'янська держава, вже навіть Польща була розділена між Австрією і Росією, яка взагалі існувала. І коли були вже як держава. Як держава ще, якби там не хотілося комусь, але могутня держава на той час. І коли вже були з'їзди слов'янофілів, було прийнято і властиво тоє слово, бо знаємо, у російській мові є так зване акання, і вони кажуть там слав'яні, вони кажуть слов'яни. Відповідно, так далі і пішло в інших мовах, в тому числі і в нашій мові просто почали і казати слав'яни. Ми бачимо, і Шевченко пише слав'яни, і взагалі пишуть і Галицькі, незалежно від політичної течії діячів, в тому числі і Антонич. Коли ми говоримо в українській мові, то звичайно треба казати слов'яни або слов'яни, залежно з якого регіону. А коли читаємо колядку Антонича, то треба триматися оригінально. То, власне, я просто помітив, що багато хто співає слов'янське дитя. Тобто, тому це вже таки ніби українська версія цього. Українізація, так. Але не в такому класичному цьому, а такому по-українськи. По-українськи, так. Ми просто хочемо заакцентувати на тому, що колядок з Лемківщини є достатньо багато. І вартує також, як проведу невеличку паралель з проєктом Лемкоспіви, проєктом Лемкоспіви, коли ми свідомо відмовились від пісень під облачком і таких найбільш популярних, які в YouTube можна знайти, тобто задавши запис. Так само і з колядками ми закликаємо копнути трішки глибше, тобто подивитися на то багатство різноманіття колядок з Лемківщини, бо вони направду вартують уваги, на нашу думку. І з того почали з Лемкоспіви, і ми хочемо також розповісти, що є колядки, також з Лемківщини, питомі лемківські колядки, говіркою або адаптовані лемківською говіркою. Хоча, зрештою, на Лемківщині також співали і традиційні колядки, які були в притаманній Галичині, тобто і загалом в Україні, так? Але є і такі колядки. От, зокрема, в збірнику сестер Байко, це один з таких збірників, де найбільше представлено колядок, є колядка «Народився Ісус Христос». Так? Тобто, відповідно, ті наголоси варто вживати в такому контексті. Так? Тобто ми її на лемкоспівах співаємо, є записи, можна подивитись. Також є відповідник колядки дуже відомої, називається «В глибокій долині», лемки кажуть «В глибокій долині». Тобто в глибокій долині звіздася з'явила, то пречиста діва сина породила. Ось, і там потім про перину, всіма знана, улюблена. Так, тобто про те, що а я піду до раю та принесу перину, а ти ще малий, тобто і в такому плані, тобто в глибокій долині. Ми, кого зацікавили ці колядки, кому цікаво глибше пізнати їх, ви, будь ласка, нам напишіть в коментарях або в повідомлення нам на сторінці, і ми вам надішлемо, дамо доступ до цих колядок, які ми зібрали. Їх не є надто багато, але вони є з нотами. І також є записи у нас, якби ви хотіли, можна легко розібратися. Також варто відзначити колядку «Час радости, веселости». Ми дуже любимо її співати. Ось. Тобто, тут, зокрема, наприклад, є таке слово «Час радости, веселости, світ у нас став нині, вже Бог вічний, безконечний, народився з діви. В місті Вифлеємі, во яслах на сіні, лежить малий пахолятко на землі». От ми, коли цю колядку співаємо, багато виникає питань щодо слова «пахолятко». Що таке пахолятко? Що це є? Пахолятко, малесенький хлопчик. Тобто дитинча. Дитинча. Маленький Ісусик. Ось, тобто, і тут знову ж таки в третьому куплеті також «Пахолятко, немовлятко, співаймо». Ось, дуже дякуємо
загалом ті колядки, які ми дослідили, вони зрештою десь до нас прийшли з Лемківщини також. Дякуємо товариству Лемків, об'єднані Лемків Польщі, які на наших зустрічах в доковідні часи ми бачилися на Різдво, і дуже було приємно і почерпнути і віншування, і коляди, і щедрівки. Тобто тому висловлюємо велику вдячність об'єднані Лемків Польщі. Також хочемо подякувати нашій Наталії Кухар, яка незмінно вже довший час проводить проект Лемкоспіви, і ми спільно вивчаємо колядки. І нас Наталя навчила колядку зі села Андріївки, це Бущина. Тобто зараз, можливо, змінився район, але Золочівський ж, колись був Бузький район, то з'явилась новина. Дуже ми її любимо, вона така свіженька, класна. Ще хочемо заакцентувати на колядці, а чи є ще нема пан господар дома, то певно щедрівка, бо вона така довга. Так, щедрівка, і мені дідусі розказували за ту щедрівку, коли приходили до хати. Треба ще раз перепитати, коли властиво її співали, але знаєш, щедрували, але то була така перша, з якої приходили до хати за спогадом мого дідуся. Тобто до двора. Заходили до двора, колядники колядували. І також досить нам приємно також мати колядку в нашому репертуарі, чи як це сказати, називається вона «Уступай ноче», і тут зазначено, що лемківська така пісня, ну, вона коляда, очевидно, записана у Львові. Тобто досить символічно, що ми її виконуємо. Тут всього 2 куплети, і ми просто другий повторюємо. Також, кому буде цікаво, пишіть, ми це вам надішлемо і запис, як її співати, щоб недовго не розбиратися з нотами. Ну і що? І наостанок скажемо вам про колядку чи щедрівку, таку колядку. Я гадаю, що є колядка. Колядка, так. Колядка, досить ми її любимо. Вона називається «Віншую вам». Тут 4 куплети, і хотіли би її заспівати оновленим складом лемкобенду. Я зараз запрошую своїх колег по лемкобенду, які вже чекають. І ми вам її заспіваємо наостанок. Ось, бажаємо вам добре досвяткувати. Дякуємо вам за коментарі, які ви нам пишете. Нам дуже важлива ваша підтримка. Також хочемо сказати, що в нас є канал на YouTube. Можете також на нього підписуватись. Хто хоче Facebook, хто хоче YouTube. Ми заспіваємо вам «Віншую вам». Будь ласка, друзі, підходьте. Не соромтесь. Не соромтесь. Андрія всі знають, так? Голова організації, наш гітарист Лев, також наш товариш. І представляємо вам Віру. Віра з нами співає. Зараз я подивлюся, я тут не скрутив, бо мені здається, що я скрутив вже буду. Чого я не міг знайти? Запускай. Видно нас так? Ще візьму трошки. Отже, колядка «Віншую вас». Трошки голосніше, так? Щось дуже тихо. Спочатку? Давай спочатку. Ну, не знаю, тут просто на повну тихо, то видно там є щось. Так, секундочку. І ще раз. І ще раз. О! Є. Сталася нам велика новина, Діва чиста породила сина. Ой, короні ангельської, той чистоті панівської. Ой, хвили, ой, хвили, ой, хвили, ой, хвили. Віншую
хвили, о, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. Вінчую, юж новий рік чую, з Різдвом вас вітами, швидкого добра в хижі вам бажами, щоби сте здраве били і другого Різдва дожили, щоби росли щасливо діти, щоби сте могли синими радіти, щоби когут вам яйця нюс, а боцан пару діток принюс, щоби бички се вам телили, а ви в хижі се веселили, щоби в пецу хлібся п'юк, а на пецу діду з бабу вселюк. Христос се рождає! Слава Йому! А на тому слові бувайте здорові! До нових зустрічей! Бувайте!